Субота, 27 липня. В ефірі новини на 11-му. У наступні півгодини про ключові та резонансні події Дніпропетровщини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Останній район оборони перед Дніпропетровщиною. Наша знімальна група повернулася із Покровська, куди прямо зараз проривається ворог. Ексклюзивний репортаж. Кожного дня кудись прилітає. Грошей немає. Міська рада припинила надавати матеріальну допомогу за понівечене росіянами майно. Хто тепер відповідає за компенсацію і куди звертатися постраждалим? Доводиться самостійно шукати, де, як, хто компенсує. Зривають ворожі наступи та знищують броньовану техніку на мільйони доларів. Наш фронтовий репортаж про бійців ударної групи безпілотників. Ти в дитинстві машинками? Ти що, в дитинстві машинками не награвся? Ти прийшов воювати. Ось кулемет, ось гранатомет. Який дрон? У 14 вона стала чемпіонкою України, а цьогоріч виборола одразу 3 медалі на Кубках Європи. Наші журналісти на собі відчули сили та майстерність дзюдоїстки з Дніпра. Це варто побачити. Я повинна зробити під шах, щоб вивести тебе на битву. Це останній район оборони перед Дніпропетровщиною. Якщо росіяни його прорвуть, наша область наступна. Окупанти безперервно гатять по Покровську та Мирнограду. Гинуть люди, багато поранених. Які настрої у місцевих? Чи планує армія РФ в разі прориву сунути далі на Павлоград та Дніпро? Що кажуть військові та експерти? Наш репортаж із прифронтових міст, куди прямо зараз проривається ворог. Наша знімальна група прямує до Покровська, місто, з якого відкривається прямий шлях з Донеччини на Дніпро. Від нас його відділяє всього 184 кілометри. Із Покровська щотижня потягом евакуюють жителів. Громада налічує 41 населений пункт. А від Покровська до позицій ворога рукою подати. Із початку року 33 потужних прильота, розповідають у міській військовій адміністрації. Перекладаємо багато зусиль для того, щоб ми були якимось осередком мирного життя. Але це досить важко, тому що, умовно кажучи, 20 кілометрів до межі. Кожного дня кудись прилітає. Сирена працює майже безперервно, і до вибухів населення звикло. Прямо під час інтерв'ю над головами пролітає невідомий об'єкт. Спікер заспокоює. Працюють сили оборони. Хаммерс. Росіяни скинули авіабомбу на спальний мікрорайон Покровська, влучили у дитсадок. Іграшки та меблі розкидало навкруги. Поранено 6 людей. Гахнуло так, що ввалилася плита перекриття, і подальше подовження експлуатації цієї будівлі під великим питанням. Унаслідок влучання пошкоджено і житлові будинки. Внаслідок обстрілу постраждало 28 багатоквартирних будинків. У людей повибивало вікна, зруйновані віконні блоки. Люди і досі оговтуються від шоку і не розуміють, яких збитків зазнали. Ну от як ви оцените? От стекло вибито. От вибито стекло. Жінка тільки пригадує, як прокинулася від потужного вибуху. Як град на стекло било, сильно я проснулася, смотрю, я в стеклі вся лежу. Вікна у пошкоджених будинках комунальники закривають листами ОСБ і плівкою. Що встигне, зробимо. Руйнують окупанти і вищі на сході України. Унаслідок прильоту С-300 постраждав Донецький національний технічний університет. Судячи з усього, заняття тут відновляться ще не скоро. Асфальт посічений уламками і величезна вирва від ракетного удару попереду.
Такий клуб білого. Існування під ракетами і бомбами – то справжній жах, розповідають місцеві. Питаємо, чому не виїжджають у більш мирні місця, хоча б на Дніпропетровщину, до якої звідси півтори години на машині. А то, що нема а куди, зайчка, їхати? Куди? Із нашої пенсії, коли почалася війна, люди виїхали. Зараз вони всі приїжджають з дітками, з маленькими, все. Моторошно і комунальникам, які щодня допомагають ліквідувати наслідки російських ударів, кажуть, звикли, але все одно вірять у перемогу Збройних сил України. У мене син воєнний, вже 5 років воєнний. Мам, все буде добре, все буде Україна. Работаємо, город піднімаємо, убираємо. Атакують росіяни і підприємства регіону. Днями на Мирноград, який всього в 14 кілометрах від лінії бойового зіткнення, окупанти скинули дві авіабомби, влучили у приміщення заводу. Троє поранених. Місце останнього прильоту – Мирноград. Військові кажуть, що йдеться про керований авіаційний снаряд, який влучив в одне з підприємств міста. Руйнування залізобетонних конструкцій видно неозброєним оком. За ворога важко сказати, що у них там у головах. Ну, таке відчуття, що це просто від злоби, тому що не вдається на фронті досягти тих успіхів. І завдання в окупантів тільки одне, зазначає політолог, а нині захисник України Кирило Сазонов. Стратегічною метою ворога зараз не є захоплення Покровська. Саме місто Покровське йому не цікаве. Йому цікаво вийти на трасу Покровська-Константинівка та обрізати її. Саме її, тому що тоді для постачання всього необхідного Збройним силам України, які знаходяться на Часов'ярі, на Торецьку, Костянтинівці, залишиться всього одна велика траса. Це траса, яка йде на північ Костянтинівки через Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ на Харківщину. І якщо в нього вийде перерізати трасу Покровська-Константинівка і вийти на цю трасу, яка йде на північ на Харківщину з Лиманського напрямку, у нас будуть дуже-дуже великі проблеми. Да, але це ми бачимо і по картах, це бачить, не треба бути військовим експертом, щоб це побачити. І тому на Лимані ворог отримав вже станів, його було потиснуто в сторону, там і Азов, і інші бригади працювали. Ну і просування на Покровському напрямку для нього теж важке. Та попри війну, життя у прифронтових містах триває. І ця атмосфера накладає особливий відбиток на деяких жителів. Питаємо у відвідувачів мальовничого парку Покровська «Ювілейний», як переживають війну. Погружаться в негативные вибрации не стоит. Лучше все равно, как что бы ни случилось, наполняться красотой, чувствовать красоту. А ще у Покровську є живописний парк і монумент композитору Миколі Леонтовичу. Його найвідоміший твір виконують багатьма мовами світу. А між тим окупанти просунулися біля населених пунктів Нью-Йорк, Залізне, Пантелеймонівка і Калинівка. І на Покровському напрямку активність ворога не знижується. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Грошей вже немає. Після останніх ракетних ударів по Дніпру міськрада припинила надавати матеріальну допомогу за понівечене росіянами майно. Хто тепер відповідає за компенсацію, наскільки складно її отримати та куди звертатися дніпрянам, які постраждали від ворожого терору, покрокову інструкцію зібрала наша Анастасія Шуляк. Лише вдумайтесь, 1214 осель росіяни понівечили у Дніпрі з 2022 року. На компенсацію людям міста витратило понад 181 мільйон гривень. Та нині грошей немає. Що ж робити постраждалим? Тетяна – одна з тих, кому житло відновили за рахунок міста. 19 квітня 2024-го через ракетний удар росіян в оселі жінки вибило вікно. Все було організовано дуже швидко. Все було організовано дуже швидко. Навіть не ми телефонували, а телефонували нам. Прийшла комісія, того ж дня склала акт і через два дні прийшли вже замірники. Зробили замір вікна і підвіконня. Через два тижні у нас вже стояло нове вікно.
Двічі компенсацію від міської ради отримував і Олександр. Саме стільки разів його житло потрапляло під обстріл окупантів. 29 грудня теж був ракетний удар. Повилітали вікна. Минулого разу вікна міняло місто, і це було дуже оперативно і швидко. Зараз місто не може цього зробити, доводиться самостійно шукати, де, як, хто компенсує. Дніпро був одним з перших міст в Україні, де кошти на відновлення виділялися з міського бюджету. Та тепер обстріли почастішали і грошей бракує. На кожному будинку, що зазнав пошкоджень, є інструкція, як отримати компенсацію від держави. Всі дороги ведуть до програми «Євідновлення». Покрокова інструкція для компенсації коштів на вашому екрані. Якщо ж майно зруйноване вщент, необхідно подати іншу заяву, аби держава виділила гроші на повну відбудову або купівлю іншого житла. Та чи все так просто на ділі, як написано в інструкції? Місяць тому ракетний удар повністю зруйнував оселю Валерія. Там на 9-му поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема. Чоловік вже стикнувся з проблемами. Жодних документів у Валерія не лишилося. Все знищено разом із квартирою. Запустити процес компенсації – завдання з зірочкою. Право собственності, право власності датується 2006 роком. Виявили, що в дію не підтягується з реєстру те, що було до 2013-го. Я звертаюся до ЦНАПу, а ЦНАП каже: давайте паспорт. Я кажу: в мене немає паспорту, він згорів. Вони все загубилися. Процес затягнувся на невідомий термін, адже спочатку чоловіку треба відновити усі документи, і таких, як Валерій, багато. Своїм досвідом люди діляться у соцмережах. З 22-го року чекаю виплату за зруйноване житло під Бородянкою. Пільгова категорія. Вже 24-й. Сьогодні був у ЦНАПі Бородянки, там дуже здивовані, що грошей досі немає. Але ніхто не знає, що робити. Це бардак. Ваші чати мертві. Дуже гарно розповідають, що впродовж місяця зв'яжуться. Пройшло 40 днів, так ніхто і не зв'язався. Зруйновані вікна. Навіщо писати, що заявка розглядається 30 днів? Наближається зима. Безвідповідальна влада. Якщо ж дніпрянам офіційно відмовили компенсувати гроші через Євідновлення, то можна звернутися до управління соціального захисту. За адресою вулиця Шевченка, 11. І ми розглянемо можливість надання йому матеріальної допомоги за рахунок бюджету громади. У разі ж, якщо ви отримали відмову Євідновлення через те, що втомилися чекати і самостійно відремонтували оселю, то в міськраді обіцяють розглянути можливість компенсувати вам ці кошти. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11. Каналу. Чому світла немає понад 7 годин поспіль та чи справедливо відключають Кам'янське? Топ-керівники ДТЕК провели круглий стіл з жителями міста. У компанії зазначили, готові і надалі обговорювати проблемні питання у форматі діалогу. Це на відміну від перекриття доріг, яке планували містяни, найоптимальніший формат для розв'язання проблеми, кажуть енергетики. Подробиці у репортажі 11-го. В першій черзі є і Магдалінівка, і Кам'янське, і інше. Неможливо вимикати на більшість часу Кам'янське, а не вимикати Дніпро, розумієте? Так, у ДТЕК відповіли на питання жителів Кам'янського щодо справедливості відключень. Відверто поговорити запросили ініціативну групу. Усе після мітингу, на який 2 тижні тому місцеві вийшли під стіни енергокомпанії. Жителям Кам'янського пояснили, чому інколи немає світла понад 7 годин поспіль. Горять запобіжники, горять автоматичні вимикачі, горять лінії кабельні або воздушні. Більше ніж 7 годин відключення можливе тільки при тому, що трапилась якась аварія. Натомість люди запевняють, у інших областях вимикають менше. На доказ показують їхні графіки. Дивіться, це графік Львова. Все зелене – це люди зі світлом. Якщо там десь в Львові сидять без світла 10 годин, то ми теж повинні сидіти без світла 10 годин. Якщо там сидять 20 годин зі світлом, то, будь ласка, дайте нам ці наші 20 годин світла. У ДТЕК відповіли, команди «Укренерго» одні для всіх, а їх виконання має перевірятись. У всіх областях без виключення 6 черг. НЕК дає команду всім однакову. 2 черги, чи 3 черги, чи 4. Що робиться в ЦЕК, навіть в нашій області, вони також повинні діяти в рамках нормативних документів. Також у ДТЕК прокоментували результати перевірки Держенергонагляду, який виявив порушення у нашій області. Ми з позицією Держенергонагляду по деяким питанням не згодні. Стосовно там графіків,
Ми свою позицію, чому ми робили так і так і так, направили. Далі буде. А ще в компанії запевнили, продовжують максимально від'єднувати житлові будинки від об'єктів критичної інфраструктури. Ми працюємо над цим, ми вишукуємо нові методи, нові там конструкції, як це зробити, да, якщо щомога більше цього супутного навантаження вимкнути. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини 11 каналу. Зривають ворожі наступи, знищують броньовану техніку на мільйони доларів і дістають навіть у схованках ворожу піхоту. Усе це про бійців ударної групи безпілотників, які воюють на Донецькому напрямку. У них що не бойовий виліт, то ліквідація танка, бензовоза або гольфкара з окупантами і БК. Чи є відеодокази, за рахунок чого мають такі вражаючі результати? Репортаж нашого Євгена Коптєва. Виїзд танку на вогневу позицію, його відпрацювання по нашим позиціям і наші відпрацювання по ньому. Боєць на псевдовік показує російський танк, що навіть не встиг вистрілити. Якщо коротко, ніхто не вижив. Почав рух на віддалення, потім був уражений нами, загорівся і був знищений. Почалося дуже сильне задимлення, помітний вогонь. Було видно, що люки всі були зачинені. Пілот ударних дронів 128-ї бригади ТРО секретів не розкриває, пояснює просту істину. Очі у сил оборони є всюди, і окупантів на українській землі чекає ліквідація. І коментує інше своє відео – знищення артилерійського тягача. Саме ця коробочка, вона напередодні, перед нашою роботою, вона здійснила доставку особового складу на позиції і... Потім ми вже її знайшли і відпрацювали по ній. Тут непогана картинка, відео буде до самого, скажімо так, до самої техніки. Це один із небагатьох епізодів, додає Вік, коли можна керувати і бачити, куди летиш. Частіше долітають наосліп через потужну ворожу реп. Те, що влучання насправді було, документує інший дрон. Це відео підтвердження. Нашого влучання спостерігається дуже задимлення. У минулому Вік брокер, а сьогодні оператор БПЛА, який знищив десятки військової техніки ворога. Танки, бензовози, тягачі, БТРи, фортифікація ворога і навіть гольф-кари. Їх ефективно знищувати саме уламками, так як там зазвичай на них і скупчення піхоти є, і сам цей автомобіль, він не адаптований під бойові дії. Смертоносна зброя – оця пташка, яка літає на десятки кілометрів, коштує від 500 доларів та шкоди окупантам завдає непомірної. Скажімо, знищений танк – це мінус 4 мільйони доларів в кишенях російських платників податків. І росіяни це визнають самі. Були атаковані цими дронами. Противника. Які у нього реально сильні сторони? Ну, во-первых, они действительно наладили массовое производство. Вони налагодили масове виробництво FPV-дронів, організували їхнє застосування. Зараз піввідношення баражуючих боєприпасів у повітрі в кілька разів більше на їхню користь. Колега Віка, боєць РУПАК 128-ї ТРО, таксон, навіть не здогадувався, що стрілецьку зброю поміняє на пульт. Чоловік навіть глузував із дронарів. Ти в дитинстві машинками? Ти що, в дитинстві машинками не награвся? Ти прийшов воювати. Ось кулемет, ось гранатомет. Який дрон? Я не бачив того потенціалу, який на саме вперед несе дрони. Ну, після поранення прозрів. У минулому тілоохоронець, сьогодні таксон ремонтує і налаштовує БПЛА, а ще тренує і наставляє молодих колег. Ми ж не граємось, ми воюємо. Я можу зупинити штурм. Я можу зупинити штурм на підході до наших позицій. Я був у піхоті, я знаю, як це тяжко, як там сидить піхота, наче сліпі кошенята. З раціями тока, як сліпі котята. Таксон демонструє, завдяки чому покращує майстерність. Симулятор на потужному комп'ютері військові придбали на кошти небайдужих українців. Це симулятор, напрацьовуєш майстерність. Для того, щоб влучити у беху, біля неї треба зависнути, політати.
Літають вдень і вночі, за різних температур і поривів вітру, попри втому і нерівні сили. Працюємо зі всім, що літає. Намагаємося відпрацювати по максимуму. Захмат-дід. Наші бійці переслідують окупантів всюди і знищують з повітря усім, що вибухає. А у вільний час бійці РУПАК качають м'язи і спарингуються на боксерських рукавичках. Кажуть, щоб не втрачати реакцію, силу і лють. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Він переніс понад два десятка операцій, зараз проходить реабілітацію і вже готується встати з крісла колісного, аби ходити самотужки. Це все завдяки лікарям, які змогли зберегти Дмитру руку і ногу. Напередодні Дня медичного працівника наші журналісти поспілкувалися з тими, хто рятує бійців від тяжких поранень та ампутацій. Як їм вдається зберігати надію в найскладніші моменти – далі у нашому сюжеті. Війна вчить дуже швидко. Максиму 28, а на його практиці вже сотні операцій. Спочатку повномасштабного вторгнення майже щодня ночував у лікарні. Доводилось проводити операції одна за одною. Найскладніше – ампутації. Дуже погані операції, морально і фізично це тяжко. Потім пацієнтам казати, що ампутація потрібна, ампутація... Без ампутації ти помреш, ну це морально важко. Інша справа, каже лікар, коли є шанс на збереження кінцівок. Так, як було і з Дмитром. Чоловік переніс 22 операції. Поранення отримав більше року тому на Донеччині. Бахмутський напрямок, прилетів Аніна. Пам'ятає перші моменти після операцій. Думав, що втратив ногу, якщо чесно. Раз заглянув, нога на місці, все, радий. Все нормально. Дмитро зараз проходить курс реабілітації. Незабаром ходитиме самотужки, а потім слід розробляти і врятовану руку. Медзаклад, де працює Максим, щодоби приймає багато пацієнтів. Завдяки зусиллям лікарів врятовано багато життів. Як і зусиллями пані Валентини, що очолює станцію екстреної допомоги у прифронтовому районі. Постійні обстріли – це умови, в яких працюють вже третій рік. Буває це от якась постійна тривога на душі через оці обстріли, а більше нічого немає. А з роботою все зрозуміло. Пані Валентину, як і інших лікарів, напередодні Дня медика привітали та подякували за їхній титанічний труд. Бо вони – справжні янголи, що рятують життя. Кожної ночі, кожного дня слухають сповіді наших героїв, держать за цю ниточку життя. Рятуючи в таких ситуаціях, де вже неможливо. Хочу всім подякувати за ту роботу, яку оцінити не можна. Життя – саме важливе. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. В рази підвищить точність хірургічних операцій. Одній з лікарень Дніпра, яка постраждала від атаки росіян, компанія «Інтерпайп» передала сучасне медичне обладнання. Рентген – прозорий операційний стіл. Як він допоможе рятувати життя пацієнтів – наш репортаж. Ми цей стіл очікували приблизно півроку. Вартість його приблизно десь більше півмільйона гривень. В рази підвищить точність та ефективність хірургічних втручань. Одна з лікарень Дніпра тепер має сучасний та багатофункціональний операційний рентген-прозорий стіл. Цей стіл є універсальним. У такому положенні проводяться такі маніпуляції, як діагностичне та хірургічне втручання, видалення уламків у військових, хірургічне втручання на брюшній черевині. Старе обладнання, кажуть медики, значно уповільнювало операції. Треба було робити рентгенівський контроль, потім іти проявляти знімки в окреме поміщення. Раніше використовувалося от такого зразку обладнання. Це стіл хірургічний 67-го року випуску. По-перше, він дуже важкий. Неможливо виконувати рентгенівські знімки безпосередньо під час операції. Новий стіл дозволяє хірургам прямо під час операції робити рентгенівські знімки та отримувати необхідну інформацію для подальших дій. Зараз це робиться в долі секунд. Хірург має можливість робити знімок і зразу бачити на моніторі вигляд кінцівки або нирки, або черевної порожнини.
Стіл-рентген універсальний і легко трансформується. За допомогою трансформації, яка є видалення нижньої частини, цей стіл трансформується у урологічне або гінекологічне крісло. Дозволяє виконувати операції високого рівня складності на верхніх сечових шляхів. Разом зі столом лікарня отримала і спеціальний світильник. Він має автономне джерело живлення. Лампа опускається. Подимається. Це дуже велика допомога не тільки для самої лікарні, а для хлопців, яким ми надаємо цю допомогу. Ми вдячні дуже, що у нас є такий великий стіл, світло таке, тому що потреба і в оборудованні більш велика, ніж була колись. Це обладнання не точкова допомога окремій лікарні, а частина потужної системної підтримки «Інтерпайп» міських медичних закладів, які надають допомогу військовим та цивільним. Цей лікувальний заклад надає медичну допомогу військовим і також громадянам, які постраждали внаслідок бойових дій. Наразі ми передаємо клініці найсучасніший операційний стіл та освітлювач для операційної. Цей стіл, він є багатофункціональним. Це дуже покращує якість надання допомоги нашим військовим. В операційній зараз проводиться демонтаж старого обладнання, по-перше. По-друге, повний демонтаж старого покриття стін, полів. Окрім передачі на сучасного обладнання, «Інтерпайп» також бере участь у відновленні приміщень клініки, які постраждали через чергову російську атаку по Дніпру. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. У 14 вперше стала чемпіонкою України, а цьогоріч виборола одразу 3 медалі на Кубках Європи. Це про дзюдоїстку Руслану Булавіну з Дніпра. Спортсменка поділилася ексклюзивними подробицями поєдинків у Естонії, а також показала, як тренується. Силу і майстерність чемпіонки на собі випробував наш Владислав Авдієнко. Це варто побачити. Можна кинути, можна задушити, можна перевести в партер, зробити больовий прийом. Все можна зробити, щоб виграти. У свої 23 Руслана Булавіна – багаторазова чемпіонка України, призерка чемпіонатів Європи. Змагається у найжорсткішій ваговій категорії – плюс 78 кілограмів. Ти не знаєш, яка дівчина проти тебе вийде, яких розмірів. Найбільша моя суперниця, якою я спорингувалася за всю свою спортивну кар'єру, була француженка, яка важила 192 кілограма. Руслану на дзюдо привів брат. І вже у 14 років вона вперше стала чемпіонкою України. Я затягнула, як говориться, і все. Я вже не бачила світ без дзюдо. Цьогоріч дівчина боролась у 3 чемпіонатах Європи. І всюди призові місця. 2 бронзи і срібло. В Естонії обійшла литовку, італійку. Першу зустріч я перемогла за 20 секунд іпоном. Другу зустріч я провела тактично правильно. Але все ж поступилась господарці залу з Естонії. Я робила підхват під 2 ноги, і вона мене просто скрутила своєю масою. Кожен спортсмен хоче більше результату, хоче золоту медаль, але є мотивація робити ще більше результат, гарно тренуватися. А це, уявіть, Руслана робить 2 рази на день, 6 днів на тиждень. У спортклубі її називають взірцем та мають за честь поборотися з нею. Сьогодні в мене є унікальна можливість спробувати поборотися із призеркою чемпіонату Європи Русланою Булавіною. Я розумію, що шансів в мене, звісно, небагато, але ж... Рей, ходжемо. Швидкий інструктаж від чемпіонки, і от я вже розумію основи дзюдо та навіть роблю свої перші китки. Ну а потім Руслана показує свою майстерність на мені. Зараз я буду показувати прийом через бедро. Я повинна зробити під шаг, щоб вивести тебе на бедро.
Зап'ястя ближче. Так набагато легше. Нині Руслану готує до змагань заслужений тренер України Анатолій Пирог. А в кінці розвертай руками. Чудово, супер. Молодець. Найближчі цілі – восени виграти чемпіонат України та гідно виступити на Кубці світу в Загребі, Хорватія. У неї вже є малюнок боротьби, але його треба посилювати. Суперниці придивляються до неї. Звісно, треба змінювати і тактику, і техніку. Руслана каже, найбільше її мотивує підтримка близьких. Ну, моя сім'я, саме головне мої болельщики, мої тренера, моя команда, які завжди мені допоможуть. Та віра у перемогу. Представити Україну, що ми сильна нація, що ми можемо все. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. В неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 29 градусів, вночі плюс 21. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!